Київщина сьогодні знову під ударом росіян. Вранці ворог дронами камікадзе атакував одну з громад області. Під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Далі матеріал Анатолія Журавльова про ворожу тактику ракетного терору. Від початку тижня рашисти випустили по Україні понад 150 ракет і дронів. Більшу частину з них фахівці української протиповітряної оборони збили. І винищувальна авіація, і зенітно-ракетні війська, і мобільні вогневі групи, які озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами, залучалися до збиття саме цих ракет. І фактично підрозділи з усієї України, в відсотковому еквіваленті все більше росте саме збиття цих дронів камікадзе, які теж сколихнули суспільство. Ось так працювали наші захисники на Київщині. Давай, с**а, падай! На цих кадрах залишки збитої ракети, також у Київській області. Ми маємо три локації збитої ракети. От, на щастя, не відбулося загорання території. Всі деталі і найменші дрібниці цієї ракети фіксуються для подальшої встановлення марки і моделі. Уламки ракети розкидані в лісі в радіусі 150 метрів. Був сильний удар. Летіло прямо над самим селом, ну, летіло в напрямку Києва. Дякувати Богу, що вона впала саме в лісі, що не впала на жилі будинки, адже рядом тут багато сіл. Слава Богу, скажімо так, ніхто не пострадав, ну, де в кого там, скажімо так, від тремтіння там повилітали шибки. Це вже не вперше російські ракети завдають клопоту місцевим жителям. Втім, критичних руйнувань і жертв від ворожих атак тут зафіксовано не було. Рятує ліс, і одна ракета впала. Так, впала на дачах, але теж на території, де не було будинків. Просто територія була вільна, земельна ділянка без ніякої забудови. Але подекуди російські ракети таки влучають у ціль. На Київщині руйнування через нещодавню масовану атаку зафіксовані в трьох районах. Не то, що вони навіть сволота підходять, це не люди, таке можуть тільки робити. Руйнування, на жаль, досить значні. Можу сказати про те, що зараз вже 32 будинки в нас пошкоджені, є які повністю зруйновані, є які частково. Також в нас два потрапляння в об'єкти критичні. Інфраструктури. Найстрашніше, на жаль, це те, що в нас є одна загибла людина, це молодий хлопець, і 10 людей поранено. Грошей на вбивства мирних українців Росія не шкодує. Ракетні удари по Україні лише 10 жовтня коштували державі терористу, за підрахунками аналітиків, від 400 до 700 мільйонів доларів США. На думку військових експертів, керівництво Росії готове платити за теракти, аби тільки відволікти увагу громадян від реальних проблем свого війська на фронті. Вони терплять поразку фактично на усій по всій лінії фронту, відступають, десь їхні бійці здаються в полон. І от таким чином вони б'ють уже по мирних об'єктах для того, щоб продати своєму внутрішньому споживачеві хоч якусь перемогу. От в їхньому розумінні знеструмити, позбавити світла, позбавити тепла, позбавити життів цивільне населення – це вже є перемогою. Україна вже 232 дні протистоїть повномасштабній агресії ворога. Втім, і наші захисники, і мирні жителі, що постраждали від обстрілів, наголошують – жодними терактами росіян нам не зламати нашу волю до перемоги. Не залякають вони ніколи нас. У їх цього не вийде. Ми знаємо про те, що ми переможемо. Анатолій Журавльов, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».